На Рівненщині поліція затримала директорів восьми лісгоспів, Разом із ними заарештовано виконувача обов'язків і екс-керівника управління лісового та мисливського господарства. За даними слідства, голову господарств передавали керівництву десятки тисяч євро. А чиновники домовлялися з органами контролю, аби ті не помічали порушень. Міністр МВС заявив, лише у день затримання керівництво управління привезли 15 тисяч євро і 5 тисяч доларів.